17 столітті з Азії до Англії привезли соус під назвою кетчуп. Щоправда, готувався він тоді з грецьких горіхів, квасолі та анчоусів. В сучасному вигляді цей соус став популярним на початку минулого століття і не втрачає своїх позицій до сьогодні. Тож все, що варто знати про вибір улюбленого продукту, дивіться сьогодні в програмі «Якісне життя». Якої якості кетчупи продаються в українських супермаркетах? Можливо, в деяких випадках і використання певних барвників. На що варто звертати увагу при купівлі соусу? Змінюється температура, падає, піднімається. Вкладайте, це підходяща умова для цього продукту? Я думаю, що підходяща. Простий рецепт натурального кетчупу в домашніх умовах. Томати – це чи не єдиний овоч, який має більшу цінність після його термічної обробки, аніж до неї? Червоний гарний колір томатів зумовлює такий барвник і антиоксидант, який називають лікопіном. Так от, лікопін набирає біологічної активності одразу після термічної обробки. І оскільки такі соуси, як кетчуп, завжди мають термічну обробку, це пастеризація або режим стерилізації, то цей компонент лікопін, він має більшу цінність для нашого організму. А саме він є природним антиоксидантом. Він має захист для нашої серцево-судинної системи та профілактує онкологічні захворювання. А ще в складі є велика кількість вітаміну С, і по своєму складу, по вмісту вітаміну С, помідори навіть не уступають цитрусовим. При виборі кетчупу споживачам важливо звертати увагу на три аспекти – упакування, склад та умови реалізації. Тож перший пункт – тара. Звичайно, від пакування буде залежати в кінцевому етапі вартість 100%, тому що, звичайно, тара зі скла вона буде значно здорожчувати продукт. Але така тара має суттєві переваги перед дойпаком. Чому? Тому що споживач може візуально оцінити колір продукту і його консистенцію одразу в магазині. В тарі дойпак, на жаль, такої можливості у нас точно не буде. Обираючи соус у прозорій упаковці, зверніть увагу, щоб він мав текучу консистенцію та правильний колір – від червоного до червоно-коричневого. Щодо складу, то існує дві технології виробництва кетчупу – зі свіжих томатів та із томатної пасти. Можуть додавати екстракти прянощів або ж прянощі у сухому вигляді. Тоді ми будемо бачити у структурі самого соусу прянощі подрібнені, тонко подрібнені або шматочки. Крім цього, можна додавати оцтову кислоту або оцет, цукор можна додавати, сіль, звичайно, лавровий лист. А ще деякі виробники можуть додавати до кетчупу крохмаль, щоб пришвидшити процес виробництва та здешевити продукт. До рецептур деяких соусів це дозволено, це нормовано. Додаються пюре яблучне, додаються сливові пюре, додаються пюре із паприки. Головне розуміти, чи не зловживає перед споживачем виробник. Чому? Тому що на першому місці в складі кетчупу, в складі інших соусів мають бути саме томати, а не інший вид пюре, тому що це здешевлює продукт. Якщо хочете бути впевненими в натуральності кетчупу, тоді приготуйте його самостійно вдома. Це дуже просто. Для цього вам знадобиться томатна паста 4 столові ложки, стакан окропу, 1 чайна ложка солі, 6 чайних ложок цукру та пів чайної ложки чорного меленого перцю. Додаємо до томатної пасти спеції, ретельно перемішуємо та заливаємо окропом. Ось, власне, наш кетчуп готовий, але можете змінювати рецепт за власним смаком, додавати чесник або ж зелень, корицю, все, що вам завгодно, і смакуйте натуральні продукти з задоволенням. Аби дізнатися, якої якості кетчупу стоять на полицях наших супермаркетів, ми привезли експерту 3 зразки соусу на перевірку. 2 від українського виробника і в кілька разів дорожчий імпортний варіант. Першим оцінімо дитячий кетчуп. Назва відразу викликає довіру до продукту і асоціацію з натуральністю. Дійсно це так, чи це лише маркетинговий хід виробників? Першим складником є томати, вода, пітна, цукор, прянощі та спеції. Дійсно, в маркуванні немає жодного консерванту. Соус має правильну текучу консистенцію та зернисту структуру. Скоріше за все, саме цей вид кетчупів був виготовлений із свіжих томатів. Імпортний зразок за 70 гривень має значно густішу структуру. Я взагалі не бачу жодних включень ні спецій, ні прянощів. Аромат відчувається притаманний, приємний аромат помідорів. Але разом з тим, при збільшенні буде видно саме консистенція цей вид
вид продукту був виготовлений із томатної пасти. На думку експерта, цей кетчуп має найвищу якість, а от щодо якості третього зразку виникли сумніви. Першим складником, до речі, звертаю увагу, вода питна. За законодавством, першим у складі повинен зазначатися той складник, якого найбільше. Колір цього продукту насичено червоно-коричневий, тобто насиченіший, ніж інших два попередніх зразки. Я не можу стверджувати напевно, але можливо в деяких випадках і використання певних барвників. У складі жодного із зразків ми не знайшли крохмалю. Чи правдиву інформацію виробник зазначив на упаковці, можна перевірити навіть у домашніх умовах. Ось у нас розчин йоду. Як ми перевіряємо? Кілька крапель. Капаємо безпосередньо на соус. Що ми бачимо? Нічого не змінилось. Якщо ж буде насичено фіолетове синє забарвлення, це означає, що крохмаль дійсно використовувався. І дійсно, жоден із зразків не змінив колір, отже крохмаль до складу не додавали. А ще кетчупи – популярний товар на ринках. Розкажіть о ваших кетчупах. Откуда вони? Де ви їх берете? Це італіанське. Я не знаю, хазяїн. А ви берете їх на складі чи де? Я тут тільки продавець. Ну ви ж повинні знати, там є ли документи на них? Хазяїн знає. У цій торгівельній ядці досить різноманітний асортимент. Від спецій та сухофруктів до олії та кетчупів. Щодо якості продукції є сумніви. Це кетчуп іноземного виробника, немає жодного маркування українською мовою. Швидше за все, це контрабандний продукт, і на нього немає сертифікату. Це не говорить про те, що він небезпечний, але він не пройшов сертифікацію в Україні. Тому, в принципі, не бажано брати такі продукти. Зрозуміти, який склад соусу та знайти терміни придатності ні я, ні сам продавець не змогли. А ось на іншій точці продають кетчуп українського виробника. Хоча кетчуп не протермінований, але самі умови реалізації. Зараз на вулиці досить холодно, вночі температура ще опускається. Я так розумію, зберігають їх прямо тут, ну, можливо, всередині ядки, а в день температура піднімається. І ось такі умови реалізації можуть призвести до псування продукту. Продавчиня запевнила, що продукції на ніч відносять до холодильника. А в холодильнику яка температура? В холодильнику, ну я не дивилася, яка та норма зберігання для цієї продукції, як правильно сказати, є нормою. А які умови реалізації? Ви знаєте, за якою температурою мають зберігатися? За якою умовою зберігатися в холодильнику? Ну, взагалі, ви зараз лежить на прилавку, тут прохолодно, часом змінюється температура, падає, піднімається. Поглядайте, це підходящі умови для цього продукту? Я думаю, що підходящі. На жаль, документів на продукцію, як завжди, нам показати не змогли. Також, окрім кетчупу, я бачу на прилавку шпроти. Це теж дуже вибагливий до погодних умов, до умов реалізації продукт, тому я б не радила вам купувати його на ринку. Тож на що ще варто звертати увагу при виборі шпротів? Та чи можна на смак визначити якісні, дивіться в нашій рубриці «Народна проба». Сьогодні в рубриці «Народна проба» українці будуть дегустувати шпроти і спробують визначити найякісніші. Першою дегустує рибку пані Наталя. Мені більше подобались ось ці перші, тому що вони були м'якші і менш солені, мабуть. Ну от, мій фаворит номер один. Під номером один у нас найдорожчий зразок – майже 72 гривні за 240 грамів. У його складі копчена риба, салака або кілька, сіль кухонна та рослинна олія. Саме з таких трьох інгредієнтів мають складатися якісні шпроти. Пані Світлана вагалась з цим вибором. Вони більш тверденькі, хоча солоніше, чуть би менш солі. Другий зразок теж зацікавив. Це дуже красиві. Щоб вони не такі м'які були, бо вже не так не відчувається вкус, тільки рибка повинна бути така твердіша. Але перемогу все ж таки віддала першому зразку. А от пані Тетяні більше смакував номер два. Це смачніше за перший номер. Для мене із трьох другий номер. Вкусна, смачна така. Ну, а ці трошки не то, що я люблю. А чим ці не сподобались? Ну, вони, мабуть, більше піджарені чи що. Оці більш сухі якісь, виходить. А ці хоч такі влажні, хороші, ну вони теж піджарені. А це прямо смачні-смачні. Я хочу ще раз спробувати. Пробуйте. А ще саме цей зразок відповідає всім вимогам. Рибка неушкоджена та пружна, приблизно однакового розміру та золотаво-жовтого кольору, а олія прозора. Коштує така бляшанка шпротів 66 гривень за 240 грамів.
А от шпроти під номером 3 занадто деформовані і не прийшлись до смаку жодному дегустатору. Це, до речі, найдешевший зразок, вартість такого продукту всього 28 гривень за ті ж 240 грамів. Висновок – рибка під номером 1 має занадто коричневий колір. Це не відповідає вимогам стандартів, але саме вона стала переможцем народної дегустації. Тож споживайте тільки якісні та корисні продукти та залишайтесь телеканалом «Київ», щоб знати більше.